куди має сходити кожен студент ДНУ? Звичайно, це акваріум. Навчально-науковий комплекс «Акваріум ДНУ» – це живий музей прісноводної флори і фауни у самому центрі Дніпра. Це унікальна за масштабами та технічною оснащеністю споруда на Монастирському острові, де з радістю зустрічають кожного відвідувача. В експозиційній залі «Акваріум» знаходиться 20 акваріумів обсягом 1200 літрів. Тут представлені риби Європи, Азії, Австралії, Африки, Південної та Північної Америки. Акваріум не має аналогів в інших закладах вищої освіти України. Тут завжди проходять екскурсії, де розповідають про кожного мешканця акваріуму. Взагалі, акваріум є навчально-науковим, культурно-освітнім, виховним і природоохоронним підрозділом ДНУ, тому тут створюють унікальні кліматичні умови для риб. Ми можемо зблизька побачити крокодила, ската та інших представників флори і фауни, яких навряд чи ви побачите в житті. Комплекс «Акваріум» має свої сторінки в соціальних мережах, та залюбки буде бачити ваші відмітки їх в сторіс. Напишіть в коментарях, чи бували ви в акваріумі та яка з риб вам сподобалась найбільше.